А куди піти навчатись восени? Над цим запитанням ламають голови дев'ятикласники. Учні можуть залишитись в школі та обрати собі профіль для навчання в 10 класі. Ще один варіант – вступити до профтехучилищ чи коледжів і стати студентом. Розставити крапки над «і» та допомогти учням розібратись, яке рішення краще для їхнього майбутнього, взялися освітяни. Які нові ремесла для себе відкрили дев'ятикласники, довідався Володимир Іванченко. Цього року Олексій закінчує 9 клас. У майбутньому школяр бачить себе успішним архітектором. Ця спеціальність вона важлива для відбудовування країни, і тому я її вибрав. Мені дуже подобається креслити, малювати, математиками теж дуже подобається. Де далі продовжить навчання, в ліцеї чи вступатиме до профтехучилища, парубок поки що не визначився. Аби дізнатися більше про обраний фах та освітні заклади, Олексій завітав на профорієнтаційний фест. Пані Юлія агітує учнів вступати до вищого професійного училища імені Миколи Федоровського. Там готують професійних зварювальників, електромонтерів, слюсарів та верстатників. І вже за 3 роки абітурієнти можуть отримати престижну робітничу професію та почати заробляти руками. Це виробляють учні, верстатники широкого профілю, оператори верстатів з програмним керуванням. Будь-що, що ви тут бачите, навіть маленькі гаєчки, болтички, усе, що тут представлено, це все виготовлено нашими учнями на верстатах у наших майстернях. Пан Олександр викладає у майбутніх інженерів та механізаторів в аграрному коледжі. За його словами, студенти не лише вміють керувати потужними сільгоспмашинами, але й бездоганно володіють інноваційними застосунками. На фесті презентує систему паралельного водіння, якою послуговуються аграрії під час сільгоспробіт. За її допомогою можна виміряти площу угідь для сівби чи збору врожаю та прокласти оптимальний маршрут для руху техніки. Це полегшує тим, що не треба використовувати маркери при виконанні робіт, наприклад, для сівби сільськогосподарських культур. Ми видержуємо міжряддя, стикові міжряддя при виконанні робіт. При внесенні, наприклад, добрив нам потрібно точно вести агрегат, щоб у нас не було перекриття і не було подвійної дози внесення добрив. Студентка медколеджу Марія розповідає школярам про тонкощі сестринської справи. До навчального закладу дівчина вступила саме після 9 класу. І відтоді ще жодного разу не пошкодувала про свій вибір. Також абітурієнтам радить не вагатися, адже в медколеджі вони здобудуть знання та навички, що можуть врятувати життя. В нашому коледжі також ми можемо навчитись, як допомогти людині. Зараз в країні у нас дуже складне становище, війна. Тому зараз дуже багато бійців поранених, як їм допомагати, як лікувати, також процес реабілітації після бойових дій. Це буде дуже корисно навіть після закінчення війни. Профорієнтаційний захід ініціювало міське управління освіти. Там підрахували, в травні понад 2000 дев'ятикласників закінчать навчання у школах Кропивницького. І бажано, щоб більшість з них мали чітке уявлення про свою майбутню професію та обрали її вмотивовано, а не випадково. Тому ми пояснюємо і дітям, і батькам, що дуже важливо після 9 класу піти саме по профілю навчання. І ми проводили такий моніторинг, що вже більшість наших дітей, які випустилися з профільних класів, вони поступили в вищі навчальні заклади саме цього напрямку профілю. Профорієнтаційний марафон тривав 3 дні. Свої навчальні заклади презентували 16 ліцеїв та 5 профтехучилищ. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».